Всім привіт! Є ще отакий великий графін, дуже давній, дуже древній, по формі видно. З такого насиченого жовтого скла. Саме рідкісне жовте саме скло. Тут є скол. Такий графін. Зараз покажу в ультрафіолеті, в темноті. От навіть при світлі, як він палає в ультрафіолеті. Давайте в темноту дивимо. Дуже яскраве, саме яскраве скло це ось це. Цей склад його, такий як GS-19 світлофільтр. Можна ліхтарик всередину, до речі, положити. Ну, все показало ще при спалаху.